На адмінмежі з Кримом погано ловлять українські канали. Натомість російські є і у гарній якості. Фахівці припускають, що сигнал глушать росіяни і закликають владу боротися за українського глядача. Репортаж Олени Горячевої. У нас є така звичайна антена, і ми її так направляємо на чаплинку. То тоді гарної якості сигнал. Близько 60 каналів показує на цій антені 102. Село Григорівка на адмінмежі з окупованим Кримом. Таміла налаштовує антену на телевишку, що в райцентрі. Але тепер її телевізор показує не лише українські, а й усі російські канали. Причому останні в кращій якості, ніж вітчизняні. Десь тут йдуть українські канали, а далі вже йдуть російські канали. Багато вже перейшли на інтернет. Близько десь 100 мегабіт інтернету. В принципі, для людей це достатньо. Вони дивляться все через інтернет. Ще 2 місяці тому кримська правозахисна група перевіряла якість сигналу. У майже 10 селах українських каналів взагалі зловити не вдалося. Місцеві керівники припускають, сигнал Т2 не дуже якісний. І мова каналу залежить від того, куди повернути антену. Не виключено, що український сигнал глушать окупанти з боку Криму. Якщо повернути в сторону чаплинки, от там, де в нас стоїть вишка, то, скажімо, показують, і Інтер показує, і ICTV, українські канали ми бачимо, ну, я б сказала, нормально. Якщо повернути антенку в сторону Крима, то, звичайно, там буде більшість каналів проросійських. Жителі сіл на Арабатській косі давно відмовились від українського цифрового телебачення Т2 на користь супутника. Ефірний сигнал тут, на межі з Кримом, завжди був поганий, каже пані Лариса. Це стояла антена у мене от тут, рожкова. І от я був ключ газовий. І все, я вірте, то туди. Ну, не показують і все. На курорті умови диктують відпочивальники. До війни це були здебільшого росіяни, які хотіли дивитися своє. Тож заради них селяни із супутникових сигналів обирали російські телеканали. Нині, кажуть, ситуація змінилася. Росіяни на Арабатку не їдуть. Українські туристи хочуть дивитися не кремлівську пропаганду, а своє телебачення. 8 українських каналів, всі канали є. А російські були десь года 3 тому назад пробивалися, ну, сьогодні вже ситуація совершенно по-другому. Усилили український сигнал. У Кабміні інформаційну безпеку на адмінмежі з окупованим Кримом поки не коментують. Хоча народні депутати запевняють, в урядовців є всі важелі, аби змінити ситуацію. Приміром, розблокувати для цих територій українські телеканали на супутнику. І повернути ефірне мовлення на адмінмежу, щоб українські телеканали можна було зловити на будь-яку антену. Всі важелі у виконавчій гілці влади є. Кошти у них є. Приймати можливість приймати швидкі рішення у них є, і весь спектр виконавців у них є. Додатково парламент розгляне законодавчі ініціативи. Зокрема, щоб на Донбасі і на адмінмежі з окупованим Кримом за українське телебачення платили не громадяни, а держава. Адже під час гібридної війни ставку слід робити не лише на збройну відсіч, а й на інформаційну боротьбу. Олена Горячева, Олег Корнієнко, Даніил Сліж, Факти, ICTV.